Підрядники працюють від ранку. Роботи ведуться у внутрішньому дворі театру. Робітники привезли частину необхідного для ремонту – обладнання та матеріали. Зокрема, брикети базальтового утеплювача, яким покриють зовнішні стіни театру – 1300 метрів. Утеплюється здання мінеральною ватою базальтовою, і вона не горюча, дуже великий у них коефіцієнт теплозбереження, тому проєктант вибрав цей матеріал як прогресивний, який дозволить економити бюджетні кошти на опалення. Тут доволі такі значна товщина – 150 мм тої вати. Стіни готують до утеплення. Для цього прибрали частину сходів на стіні. Також проєктом передбачено ремонт даху та заміна покрівлі. Тут болюча проблема кровля, вона затікає, що пошкоджує внутрішнє оздоблення театру. Тому вирішили зробити кровлю, тут вона доволі велика. Дах тут дуже великий, внутрі здання з ремонтом, тому будемо якнайбільш акуратно робити роботи по заміні. Там у нас обміняється брішотка, доварюються прогони і зробиться нова фальцева криша. Також зроблять гідроізоляцію фундаменту та замінять вікна. Ці роботи планують виконати до кінця року, але терміни коригуватимуться відповідно до погодних умов. Повну реставрацію мають виконати за 2 роки. Здання доволі таки непогано в стані, але проблема, що йде затікання з кровлі, що порушило фасади, якщо ви можете бачити з тої сторони, там із-за затікання ліпка відпадає. Також ми там цю ліпку, зараз буде у нас машина, ми проведемо і, так сказати, експертизу, то, що відпадає, ми демонтуємо, щоб воно нікому в голову не впало. А то, що держиться, ми оставимо, тому що зараз ми не можемо зайти на реставрацію, тому що погода. Я сподіваюся, що це буде увесну, якщо буде фінансування. Загальна вартість робіт складає 39 мільйонів гривень з державного бюджету. На цей рік виділено 24 мільйони гривень, хоча загальна кошторисна вартість становить загалом 39 мільйонів гривень, згідно з проєктно-кошторисною документацією. Насамперед потрібно робити покрівлю, після чого переходити до фасадних робіт, де потрібно дуже багато зусиль будівельників відповідно до реставраційних норм. Миколаївському театру 140 років. Востаннє ремонтні роботи проводилися тут у 2004-му. Але вони не були завершені, і зараз це потребувало саме реставраційних робіт. І з 2017 року ми займаємося питаннями саме реставраційних робіт. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.